Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі. Новини в студії працює Марія Котенко. Сьогодні біля будівлі обласної державної адміністрації відбулася всеукраїнська акція «Стоп реванш». У ній взяли участь 14 осіб з місцевого осередку громадської організації «Вільні люди». За словами організатора заходу Івана Ковалика, учасники акції вимагають у законний спосіб припинити в Україні діяльність трьох телеканалів. Він також зазначив, такі заходи пройшли в Івано-Франківській, Львівській, Запорізькій, Чернігівській областях і в Києві. Подробиці у сюжеті. Акцію розпочали о 9:20. Біля стін обласної державної адміністрації протестувальники розгорнули банер з написом «Обережно, рупори Кремля! Не дивись, не слухай, не співпрацюй!». Інші у цей час розповсюджували інформаційні матеріали. На сьогоднішній день, якщо проаналізувати власників телеканалів, то з цієї структури власності є декілька, які є яскраво проросійськими, і власники яких відстоюють активну проросійську позицію. Це є декілька телеканалів, таких як «Інтер», де власниками є Фірташ і Льовочкін, російські олігархи, і Льовочкін, який очолював адміністрацію президента за часів режиму Януковича, тепер є одним з керівників опозиційного блоку. 112-й телеканал – це телеканали, який належить Віктору Медведчуку, який нещодавно його придбав. І телеканал «Ньюзван», де головним редактором є Андрій Портнов, це заступник голови адміністрації Льовочкіна за часів режиму Януковича. Ми хочемо, щоб ці телеканали в законний спосіб перестали працювати в ефірному просторі на території України. На сьогоднішній день в парламенті буде розглядатися постанова, яку зареєстрували народні депутати, результатом якої має бути розгляд антиукраїнської діяльності телеканалів 112 та «Ньюзван» Радою національної безпеки та оборони та внесення цих телеканалів в санкційний список. Учасник акції Іван Кізюк каже, чиновники, народні депутати повинні перестати відвідувати телеефіри цих телеканалів та не давати їм коментарі. Вирішили долучитися до цієї акції, щоб все-таки донести до чиновників, що не можна відвідувати проросійські телеканали, бо такою участю навіть патріотичні сили можуть себе дискредитувати і так ніби занівельовано, але все-таки доносити ті інформаційні меседжі, які пропонує нам Кремль, натомість втрачається українськість інформаційних ресурсів. Я хочу, щоб люди знали, що потрібно дивитись своє і що підтримувати російське не варто. Організатори акції «Стоп реванш» передали своє звернення голові обласної державної адміністрації та голові обласної ради, у якому закликають бойкотувати телерупори Кремля в Україні та підтримати постанову за припинення діяльності цих телеканалів. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. За кілька хвилин для сотні курсантів Куропецького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, що в Монастириському районі, проведуть вишкіл курсанти Тернопільського професійного коледжу. Під час навчань ознайомлять зі зброєю, проведуть тактичні навчання, також розкажуть про волонтерську діяльність. Там зараз перебуває наш кореспондент Богдан Боденчук. Ми зараз знаходимося на Куропецькому стадіоні. Козаки Коша імені Дмитра Вишневецького вже розклали виставку зброї Першої та Другої світових війн. Через декілька хвилин прийдуть курсанти і вже будуть займатися, навчатись. Ми будемо перебувати на місці події. Сьогодні 13 шкіл Тернополя долучилися до всеукраїнської акції «Наймасовіший урок добра в закладах освіти», проведений впродовж одного дня. В українських школах протягом дня відбуваються уроки доброти, присвячені Всесвітньому дню тварин. У Тернополі мають провести 159 уроків добра, розповіла методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Найбільше, за її словами, провели уроків добра у 24-й школі, 47 уроків. Там була моя колега Соломія Струс. Ми зараз у Тернопільській школі номер 24. Щороку до Всесвітнього дня захисту тварин тут проводять уроки добра. Зараз ми поглянемо, як такий урок відбувається у 4-му і класі. Урок добра проводить класний керівник Наталія Перчик. Вчимо дітей доброти,
Вже був до нас такий не один урок. Минулого року ми навіть приносили в клас, діти приносили своїх улюбленців, були і шиншили, і хом'ячки, і собачки, і котики. Це їм дуже подобається. Було навіть таке в нас міроприємство, коли діти приносили корм для бездомних тварин. А хто зможе розказати про свого улюбленця якусь цікаву історію? Мій пес Тузик, він забрав всі капці, які у нас були, і поніс в село на пагорб. Зараз діти малюють своїх домашніх улюбленців. 9-річна Юлія Гайдамаха намалювала хом'яка. Його звати Рікі, йому 10 місяців. Він дуже любить лазити всякі різні місця і він любить дивитися нове, обнюхувати. Ну, він дуже пухнастий. І в нього такі маленькі лапки, але він дуже швидко рухається з одного місця на друге. Він одного разу аж заліз на карніз. Соломія Кравчук підготувала на урок добра цікаві факти про собак. Собаки можуть розпізнавати емоції людей. Їм достатньо погляду, щоб вони зрозуміли, радієте ви чи сумуєте. Вони вміють співпереживати ті ж емоції, що їхні господарі. Виявляється, собаки теж пітніють, але на відміну від людей, в них піт приходить через лапи. Ми вчили, що треба доглядати, не викидати тварин, і що треба робити перед тим, як хочеш купити тварин. А так урок добра відбувається у 9-му В-класі. Почнемо ми наш урок з репліки. Так? Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Наприклад, завдають якісь шкоди тварині, то треба буде платити штраф до 3500 гривень. Діти обговорюють закон про захист тварин від жорстокого поводження. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, за результатами проведеного заходу у Національному реєстрі рекордів України планують зафіксувати новий рекорд України – наймасовіший урок добра в закладах освіти, проведений впродовж одного дня. Для участі в акції зареєструвались понад 1000 шкіл України, в яких буде проведено понад 10 тисяч уроків, повідомила методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Вчора увечері близько 19-ї години працівники швидкої виїжджали на виклик у село до Маморич Тернопільського району. Там під час сімейної сварки чоловік вдарив ножем жінку. Медики зафіксували у травмованої непроникаюче ножове поранення грудної клітки і доправили її у центральну районну лікарню, що на Острозького. І о 22:38 годині лікарі виїжджали на вулицю Дівочу. Там 20-річного чоловіка побили невідомі. Його госпіталізували в університетську лікарню із трусом мозку. Про це нам повідомила черговий лікар зміни Вікторія Андріуці. За її словами, цієї доби в області швидку допомогу викликали 393 рази і по місту 144 рази, в основному через біль у серці, тиск, отруєння, болі в животі. Загалом за ніч по місту госпіталізували 11 осіб. У мене все. Більше новин уже дивіться о 17:30. З вами працюватиме ведуча Анастасія Чичко. На все добре.